бачите, подивіться, знову помилка. По клубу чудова передача від Руніча і забиває гол Юрій Климчук! Для Юрія Климчука Верес, кажуть, справді така улюблена команда, вміє забивати у ворота рівненського клубу Юрій Климчук і робить це майстерно. Зараз подивіться, грає неординарно. Алес, Сапуга. На Руніча, Василь Руніч під себе. Відомий на Максима Білого. Далі вже на Романа, Віталій Роман, подача. І не забуває, Талес другим темпом атакує.